Унаслідок необережного поводження на воді вихідними у Чернівецькій області втопилась дитина. 10 серпня у місті Вижниця на березі річки Черемош відпочивала група людей, дорослі й діти, які купались та пірнали у гірській річці. В один момент дорослі помітили, що одна дитина, а саме 10-річний хлопчик, зник під водою, тому одразу кинулись його шукати. До прибуття на місце події лікарів та рятувальників місцевому населенню вдалося знайти та підняти дитину на берег. Їм вдалося витягнути тіло хлопчика на берег, однак воно, тіло дитини було вже без ознак життя, і всі спроби, які медики, які пробували на місце події, також не дали жодних результатів. Врятувати життя хлопчику не вдалося. На даний час тіло хлопчика направлено в судово-медичну експертизу для встановлення остаточних причин смерті.